Вашу думку, чому так довго триває слідство у цій трагедії? Ну, перш за все, я хочу сказати про те, чому це взагалі відбувалося. Ви пам'ятаєте, що рік назад влада намагалась проштовхнути рішення щодо окремого статусу Донбасу, ухвалюючи зміни до Конституції. І позиція наша тоді була категорична проти, як політичної партії «Хвилі», моїх особисто, і ми тоді на трибуну, ми були проти такого рішення. Те рішення, воно розколювало на два окремі табори. Причому розколювалося дуже радикально. Очевидно, що той злочин, який стався під Верховною Радою, той злочин, який до цього часу не розслідуваний, є в тому числі наслідком такого розколу суспільства і такого питання, яке розколювало суспільство, що, на мою думку, є взагалі неправильним. Тому що ці зміни до Конституції повинні вносити в такий спосіб, щоб воно об'єднувало суспільство, щоб ми навколо таких рішень всі об'єднувалися. Те, що за рік часу правоохоронні органи не змогли довести цю ситуацію до кінця, це так само є погано. І такі злочини, терористичні акти повинні розслідувати швидко, об'єктивно, і винні повинні бути покарані. Те, що недостатня кількість заходів безпеки здійснювалась під час проведення таких акцій, тим більше, що було заздалегідь відомо, що можуть бути провокації, і та ситуація пов'язана з доступністю різних вибухових речовин і зброї, так вона не є новою і не була новою на той момент часу, це означає, що правоохоронна система повинна більш ефективно працювати і упереджувати ці заходи. Мало того, коли ми всі разом були свідками тих відеоспостережень і великої кількості співробітників правоохоронних, які були переодягнуті у цивільну форму під час проведення цієї акції під парламентом, жоден з них не почав зупиняти той процес, який там свідками якого ми були. От це так само питання до правоохоронців. Зараз ми можемо тільки вимагати від прокуратури, від правоохоронців якнайшвидшого розслідування і, звичайно, покарання тих злочинців, які здійснили цей терористичний акт. Коли трапилася ця жахлива подія, Арсен Аваков, міністр внутрішніх справ, заявив, будуть покарані не лише ті, хто вчинив теракт, а й ті, хто зорганізував його. До цього часу ми не чули прізвищ організаторів, ми не чули поки що прізвищ тих, хто організував. Якщо такі зобов'язані міністр внутрішніх справ на себе взяв, я вважаю, що він повинен довести до кінця, назвати осіб, і ці особи також мають бути в суді і мають предстати перед судом з відповідними вироками чи обвинуваченнями з боку прокуратури. Щодо політичної складової, от рік минув, як у першому читанні проголосовано зміни до Конституції у частині децентралізації. Як ви думаєте, а що далі? Чи зможе Верховна Рада повернутися до розгляду цього питання в цілому, от у чинному складі Верховна Рада? Я думаю, що рік, який минув, кількість депутатів, які сьогодні готові підтримувати це питання, яке розколює країну, все менше, менше і менше. Тому я переконаний, що 300 голосів у Верховній Раді немає для того, щоб проголосувати його цей проект Конституції, зміни до Конституції у другому читанні, саме через позицію пункт 18 стосовно так званого окремого статусу Донбасу чи особливих умов здійснення самоврядування на Донбасі, в окупованій території. Якщо цей пункт прибрати з цих змін до Конституції, то всі інші речі, які стосуються децентралізації, вони мають набагато більше шансів бути ухвалені. От. І ми неодноразово пропонували прибрати цей конфліктний пункт, але ми чудово розуміємо, що цей пункт є частиною диктату з боку Путіна стосовно створення конституційних таких засадничих речей, які будуть країну постійно ділити на два табори, тих, які між собою мають різні точки зору і погляди стосовно не унітарної держави, а держави, яка, на думку Путіна, повинна бути не унітарна. Тому ми проти такого рішення. От я думаю, що кількість депутатів, які сьогодні проти такого рішення,
є багато. Тому мені погляд неможливо буде набрати 300 депутатів, щоб проголосувати під до конституції. Сьогодні в Кабміні мають презентувати план з деокупації Донбасу. А ще вчора народний депутат від Народного фронту Вікторія Сюмар заявила, що робити з Кримом і Донбасом, треба вирішувати на референдумі. От для вас ці події про що свідчать? У нас якийсь новий етап загалом в питанні Донбасу і Криму? І що це за заява Вікторії Сюмар? Як на неї відреагують, зокрема, і партнери по коаліції Народного фронту, Блок Петра Порошенка, і загалом депутати Верховної Ради? Референдум щодо долі Донбасу? Ви знаєте, я вважаю, що це питання треба спрямувати до Вікторії, і в тому числі до її партнерів по коаліції. Тому що політична партія не входить в коаліцію, і це перше. Друге, на рахунок того, що робити, перше, що треба робити, це зміцнювати нашу армію, зміцнювати нашу економіку, робити реальні реформи і не допускати того, щоб ми втрачали ще додаткові наші землі України. От і зробити все необхідне для того, щоб коаліція всіх цивілізованих країн проти окупанта, проти агресора зміцнили. І щоб санкції, і мова про які буде йти і на G20 ближчим чином, і в кінці року європейці будуть переглядати питання, що робити з санкціями, щоб ці санкції продовжились і були більш жорсткими. Для того, щоб окупант пішов з української землі, для того, щоб ми всю нашу українську землю назад отримали єдину унітарну державу. Оце треба точно робити. А дискусія стосовно того референдуму, не референдуму, я думаю, що це трошки шляхом до сторону. Дякую, пане Юрію. Отже, позафракційний народний депутат Юрій Дерев'янко був з нами на зв'язку про події, які відбулися рік тому під стінами Верховної Ради, коли в парламенті проголосували зміни до Конституції у частині децентралізації під час мітингу, який тоді був під парламентом. В результаті вибуху гранати загинуло четверо нацгвардійців.